Відслонення або ж стінки вздовж течії знаменитого Тіраса часом нагадують багатошаровий, строкатий, добре випечений пиріг. Зелені пісковики, сині та червоні глини, сланці – сама природа пропонує щабель за щаблем вивчати різні епохи, опускаючись від наймолодших порід, що височіють над водним плесом, аж до його підніжжя. Якщо поталанить, можна знайти відбитки найдревніших на території України організмів. Порода нам відображає рух морського дна мільйони років тому. Воно то міліло, то вщерть заповнювало западини водою. Тож строкатий розріз дуже неоднорідний, схожий на мозаїку з кам'янілих уламків часу. Дністровський каньйон розпочинається зовсім молодими відкладами юрського та крейдового періодів на Івано-Франківщині, а далі на Тернопіллі проявляє мандрівникові набагато древніші – силурійські. Оці стінки дарують пишні урожаї тутешнім селянам. Затримуючи тепло, вони прогрівають землі на кілька тижнів швидше. І, на жаль, увесь мікроклімат музею природи навіть за мільйони років не зазнав дещиці того нищення, якому його піддають впродовж останнього століття. На превеликий жаль, Дністер із року в рік страждає від людей. Підприємства скидають нечистоти прямо в воду, а селяни – сміття.